Упродовж останніх років у нашій державі сумною традицією стали масові отруєння громадян. Лише за перше півріччя 2017-го в Україні зареєстрували 110 таких випадків. А минулої неділі для понад двох десятків людей святкування весілля закінчилося на лікарняному ліжку. Подробиці дивимось. Прикрий інцидент трапився у ресторані у селі Сучевена Глибоцького району. 23 гостей весілля після святкування почали скаржитись лікарям на гострий біль у животі, нудоту та високу температуру. Початок захворювання у більшості пацієнтів впродовж наступної ночі після першого дня весілля і от вже з різними термінами інкубаційного періоду. В когось початок захворювання був в понеділок, в когось вівторок. Наразі 10 хворих лікуються амбулаторно, а 11 у Глибоцькій центральній районній лікарні. Водночас двох осіб госпіталізували до інфекційного відділення Чернівецької обласної клінічної лікарні, перша з яких 19-річна дівчина звернулася до медзакладу ще у понеділок. Стан при госпіталізації середньої тяжкості з скаргами на підвищення температури, нудоту, блювання, пронос. Наразі на сьогодні стан задовільний. Готується до виписки, але ми чекаємо бакдослідження. Друга пацієнтка госпіталізована сьогодні, також стан ближче до задовільного. Попередній діагноз – харчова токсикоінфекція. Установити, що саме спричинило отруєння, наразі доволі складно, зазначають фахівці. На початок і під розслідування залишків страв, які вживали гості, не було, тому на сьогодні проводяться лабораторні дослідження окремих зразків сировини, яка використовувалась для приготування окремих страв. Проводяться дослідження води, обстежуються змиви з об'єктів довкілля. Своєю чергою пацієнти обласної лікарні жодних припущень стосовно страви, вживання якої позначилося на здоров'ї гостей весілля, також не мають. Вживала різноманітну їжу, як на весіллі. Ні з чим конкретно пов'язати не може. За словами Наталії Гопко, попередні результати лабораторних досліджень показали, що у хворих виявили сальмонельоз. Це є захворювання, яке спільне для людей і тварин. Тобто, на відміну від інших збудників гострих кишкових інфекцій, коли джерелом є тільки людина, при сальмонельозі це може бути інфіковані продукти харчування. На думку експертів, настільки висока частота спалахів інфекційних захворювань після відвідин ресторанів пов'язана з мораторієм на перевірки закладів харчування, що діє з 2014 року. Уникнути спалахів, звісно, можна, якщо забезпечувати ретельний контроль за дуже великою низкою питань. Це і стан здоров'я персоналу, який долучається до приготування страв. Це і умови, в яких відбувається приготування. Наразі роботу ресторану у Сучевенах призупинили до встановлення остаточних причин отруєння, а також до закінчення проведення дезінфекційних заходів. Іван Сірецький, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.